Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Як то кажуть в народі, не встигли озирнутися, а вже і травень на дворі. В цьому відео хочу запросити вас в гості до нас на дачу. Це буде влогове відео, в яких я розповідаю, що ми робимо на дачі в той чи інший період, пору року. Дуже багато змін, багато зробили, багато запланували. Так що буде і цікаво, і корисно, я впевнений в цьому. Пішли оглядати. Хотів розпочати це відео з доволі сумної події. Наш псевдоплатановий клен, який ми 2,5 роки тому висадили на це місце, підмерз під час останніх холодів. Листя молоді померзли на ньому, вони як варені були, зараз вже вони посохлі. Звісно, ми захвилювалися одразу, але потім я повивчав це питання і з псевдоплатановими кленами таке, на жаль, трапляється. Коли ми купували, ми за це не знали. Так, можливо, ми б обрали інше дерево на це місце. Але я вам хочу сказати, побачив платани на набережній, і вони також під час останніх холодів підмерзли. Ось коротенький фрагмент на ваших зараз екранах, як підмерзли платани. Будемо сподіватися, що з кленом все буде добре і він відновиться незабаром. І ось ще такий невеличкий яскравий осередок диких тюльпанів, який росте вже 3-й рік під цим кленом. Це дикі, а по-іншому їх ще називають ботанічні тюльпани. Друзі, якщо не вирощували такі, це самі безпроблемні і довго квітують. Вони маленькі, бачите, вони такі дрібненькі на розмір бокалу, але від цього вони ще дивніші, тому що з великими бокалами багато різних сортів, а ось саме таких і довгоквітучих, причому вони квітують вже доволі тривалий період під цим кленом цієї весни. Так що це варто того, щоб їх посадити, вони поливаються під час поливу дерева. Інше ми нічого з ними не робимо. Не викопуємо, не висаджуємо. Ось так вони тут ростуть в пристовбуровому колі. Купував я цибулинки цих тюльпанів, як і багато інших тюльпанів, в інтернет-магазині Флоріум. Зараз, звісно, тюльпани у них не продаються з Голландії, але у них весняні рослини дуже багато. Якщо схочете щось оновити, свою діляночку можете зайти, я посилання залишу в описі під цим відео. І по промокоду «Наша дача» для вас в інтернет-магазині Флоріум буде знижка мінус 10% на будь-які рослини. Гортензія, півонії, троянди і багато-багато інших. До речі, ось клен японський, він не постраждав під час заморозків. Так що залежить від того, якого виду клен, так він і буде тримати негаразди з боку погоди. Ось так виглядає. Також ми його висадили, як купили дачу 2,5 приблизно роки тому. Ось такий красень. Розростається вже, я так думаю, втричі більший, ніж був тоді, коли ми його купували. Півонії. Я багато бачив вже квітуючі півонії, і мені присилали фото в Інстаграм. Так там у людей вже квітують. Наші півонії ще, на жаль, не квітують. Дивіться, який величезний кущ. Я зробив таку огорожку йому з пластикової сіточки, тому що стебла довгі, і вони намагаються розвалюватися. Щоб цього не трапилось, ось тут зв'язали такими пасками пластиковими, і все, воно так тримається у вертикальному положенні. На мій погляд, це буде гарно. 2 роки цієї рослинці, і я вже нарахував, тут більше 10 квітів. Ми підживлювали для того, щоб кущик був такий потужний. І він дійсно потужний. Тюльпани, на жаль, звичайні тюльпани вже відквітовують. Але ми ж знаємо за те, що тюльпани в травні вже майже відходять і готуються до спокою. Так що нічого тут дивного немає. Сезон був вдалий для них, дуже красиві були тюльпани. І ось ще один красень, також півонія, зверніть увагу, зовсім інша. Низенька, тут і кольори будуть різні, і квіти. Обов'язково покажу і ось цю півонію, і ось цю. Це флоріумівські півонії, а ось це мені подарувала підписниця. Це півонія Іто. Листя трішки інші, якщо я не помиляюсь. Так. Листя від деревоподібної півонії, а стебла від трав'янистої. Це гібрид, селекція, поєднання саме
трав'янисті, півонії і деревоподібні. Ще не прибрав, але почався дощик, треба прибирати. Косив газон, покосили сьогодні. І зверніть увагу, ось треба його трішки підживити, але підживлювати буду я його по листу. Вже приготував чим обробити. Буду працювати плантафол 25 грамів на 10 літрів води з формулою 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію, плюс мікроелементи. Це плантафол саме для листових обробок будь-яких рослин. І я ще додам, ось взяв ложечку, пів столової ложки карбаміду. Ось це карбамід, а карбамід він для листів. Це взагалі перша справа. По-перше, карбамідом ніколи не обпечеш листя, на відміну від аміачної селітри. І це і аміачна селітра, в принципі, азот, як ми знаємо. Але тут амідна форма, яка не вражає, не обпікає листя зелені. А у селітрі аміачний, там зовсім інша справа. Нітратний азот, він дуже агресивний по відношенню до зелених листів, є небезпека. Так що, друзі, якщо хочете, щоб ваші рослинки зазеленіли, ось вам треба використовувати обов'язково карбамід. Бажано додати ще плантафол, тому що тут є ще і фосфор, і калій, і також азота трішки, і, до речі, такого самого амідного. І ось не прибрав косарку, покосив. Що хотів сказати, це найдешевша косарка. Ми її купили 3 роки тому, як купили дачу і посіяли ось цей газон. Стало питання провести покос. Раніше у нас, коли ми мешкали на Луганщині, була косарка бензинова, фірма Hyundai. Бензинова, але для ось такої невеличкої ділянки, коли газон 1,5 сотки буквально, ось електрична косарка, ось цей бошик. Він вже трішки такий, звісно, вживаний, вже він такий, можливо, брудненький, але він такий зручний, легенький. Я його підключив і погнав. Він чудово викошує все, що нам треба. І не важко, і швиденько, і легенько. І до того ж не розбризкує, ось це я знімаю потім, ну зараз незручно однією рукою, ось мішок. І пішов на компостну купу, все там зберігається, а потім ми, коли воно, коли розкладається, ми його повертаємо на грядки, на городик. Так що, друзі, якщо невеличка ділянка, я от радий, що ми не купили бензинову. То і важко, і бензин, і обслуговування, і назаводиться, і ще щось. Електрика, будь-яка електрика. Але оце найдешевша була, ми її купили. І я ні хвилини не шкодую, що саме ось таку легеньку Bosch ми колись свій час придбали. Виручає і підтримує наш газон в доброму стані в будь-яку мить, коли б не було потреби покосити її. Відкрили трішки міні-парничок, під яким у нас росте полуниця. Ось це полуниця ремонтантна, і вже з'являються на неї ягідки. Напишіть в коментарях, друзі, як у вас справи з полуницею, з ремонтантною, з літньою полуницею одноразового плодоношення. Вже збираєте? Чи, можливо, ось такий вигляд, ягідки, чи... взагалі буде цікаво почитати, як у вас справи. Тому що саме коментарі – це зворотній зв'язок, в якому ви не тільки питання, але й побажання пишете. Дуже приємно за них читати, до речі. Коли бажають гарного, я з задоволенням завжди навзаєм бажаю, тому що це підтримує і мене, я думаю, і когось з вас також. Дивіться, полуниця ось ця на цю грядку ми висаджували минулої осені. І ось як в цьому році ремонтантна полуниця у нас вже збирається плодоносити. На окремих рослинах я бачу по 10 квіточок. І вони не померзли. Не померзли все завдяки ось такому укриттю з міні-парничка. Тому що питали, що трапилось, черненькі плямочки всередині квіточок, у людей. Друзі, це підмерзли. Коли вони підмерзають, черненька плямочка в саме серединці з'являється, то, на жаль, вже не буде там ягідки, скоріш за все. Тому зберігайте. Ось найпростіше укриття. У нас тут 6-метрове, ми одразу накрили спанбонд 50,
і він надійно тримає тепло. Якщо потрібен такий міні-парничок, я посилання також залишу. По промокоду «Наша дача» буде знижечка мінус 5%. Будь ласка, дуже якісний спанбонд, який слугувати буде вам не один рік. І також винести під цей міні-парничок петунії, яким вже немає місця в розсаднику. Розсадник у нас доволі обмежений. Є, звісно, там тепле відділення, де можна було б це зберігати, але ж немає куди поставити. Там 8 квадратних метрів і багато розсади різної, тому саме під таким міні-парничком це все і зберігається. Я нещодавно знімав відео, хто не бачив, можете подивитись у мене на каналі. Наш часник захворів на фузаріозне в'янення, почали жовтіти нижні листя, і ми його вчора лікували. Я за це розповідав, чим та як ми лікували. Зараз, поки він виглядає наче непогано, таке зелене листя, але знизу вже лист пішов жовтіти. Так поступово, якщо нічого не робити, і піде воно пропадати. Поступово, поки не дійде до самої верхівки. Були сьогодні в магазині, не вистачає нам ґрунтів для того, щоб пересаджувати рослинки. Тому ось купили якийсь ґрунт. Я ніколи таким не користувався, але іншого не було. Макоша. Можливо, хтось користувався, друзі. Напишіть в коментарях, як вам цей ґрунт. Але вже, як би там не було, будемо використовувати завтра, пересаджувати. І зайдемо в розсадник з цієї сторони. Ось наше відділення. Хто ще не був чи вперше дивиться моє відео. 8 квадратних метрів, 4 завширшки, 2 в довжину. В розсаднику залишились у нас пеларгонії, квітують же, солодкий перчик, ротики, гвоздики, сальвії, бегонії на нижній полиці, томати і подібні рослинки. Огірочки стояли тут, ми їх винесли сьогодні. Давайте на них подивимось ще. І ось тепличне відділення. Томати висадили. Камін електричний підігріває їх у разі потреби. І ось огірочки, які будемо висаджувати на ось це місце. Тягнуться трішки огірочки, тому що стояли на стелажі, а на стелажі їм було затісно. І ще хочу показати 2 півонії. Ми завжди до них підходимо. Це деревоподібні півонії. Ось у них там стебла, такі дерев'янисті, збираються квітувати. В минулому сезоні вони квітували вперше. По 5 квіточок було, а зараз вже біля 10 квіточок. Також будемо дивитися. Підійдемо до них наступного разу, коли будемо знімати влогове відео і подивимось на це чудове цвітіння. І ось друга півонія, також деревоподібна, жовтого кольору. Також вона дуже красива. І спаржа. Ну, якщо вже поруч зі спаржею, спаржа в цьому році ми хотіли викопати, зібрати, точніше, декілька пагонів, але потім вирішили, хай вони набираються. Були такі смачнющі, красивенні, такі товстенні ось ці пагони, коли тільки з'явилися біленькі, такі чистенькі, і вже на вигляд вони були смачні. Ось коли вони в такому розвитку, вже їх варто зрізати, підкопувати і вживати. Але вирішили, хай ще набираються сили, стають більш потужними, а ось на наступний рік, я думаю, ми з них вже зберемо гарний врожай. Друзі, ось що хотів показати вам в цьому відео. Дуже сподіваюся, що воно для вас було цікавим, а можливо навіть в деяких моментах і корисним. На цьому завершую. Дякую за увагу, бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!